І ось ми у кефірі, так? Видається так. Крацей, сёння просто адпачываем, уже амаль што скончыўся працоўны тыдзень. Сегодня хотелось бы адпачыць, застаўся апошні скок рывок на заўтра на пятніцу, і мы і добі фрі. Падаецца так. Які план? Я уже забыўся, што у нас які план па папярэднім лакацыях, дзе мы былі, дзе мы не былі. Мы апошні раз змагаліся з якімсьці ворагам, які быў даволі непросты. Так, а можна я ось сюди перагляну? Ага, тут ёсць два ліўта. Я памятаю, што дзесьці быў яшчэ адзін праход, дзе нас навучылі скокаваць на зялёныя бубкі. Ну тут мы, карацей, і... не тут. Там ніжэй, да? Так, трэба яшчэ ўспомніць, як тут змагацца. Даже ўсё забыўся, так. Shift. Блакаваць. Так, гэта было наскок трэба рабіць. І тут 3 дні не пагуляеш, уже зноў трэба успамінаць усе гэтыя кнопачцы. Красоўчыкі вельмі натхняліся Hollow Knight першым. Ну, мабыць, падобна, але яны так натхніліся, што заімпрувалі шмат механік. Падаецца, што ў Hollow Knight, потым якія абраліся у Hollow Knight другім Silksong. Так, не трэба зразумець, як парировать. Так, все на левую кнопочку все робится. Які буде моцний, ці не моцний? Так, пакуль не зразумела. Блин, хочу попробовать просто парировать, но я не поспеваю, не разумею, калі будет рухаться, калі не. О, так я ж скокну. Блин, трэба не забыться, что тут увогуле с патерками-то трэба быть осторожным. Ці може не так, о. Так, я вспомню, так. А мне так не так шмат было грошиков. Ну добре, може у процесі яшчэ якраз таки успомнім. Гэта робіцца. Так, тут шмат ворагаў. Пойдем вниз, може вправо ліфт. Тут нельга, тут нема шляху. Ой-ой-ой. Ой-ой, опа, это я нормальово натисну. Так, вибух. Тут меня навучали скокувати. Так, треба туди вниз. І обійти. Што, як ваші справы, як што новага здарылася за гэты чацвер? Все адчулі духату, апошнім часам, падаецца, заўтра будзе яшчэ духоце. Так, матыль. Матыль. Цікаво, куди мне гэты ліфт закіне зараз. Дзесьці была лакацыя, дзе трэба з наскокам кудысьці падкінуцца. А просто дзесьці ў запісе паглядзеў, што я дзесьці згубіў гэтае месца. Ось тут? Не падобна. Оу. Отсмажився.
Так. Трэба глядзець па мапе. Ну тут, верагодна, ўсё адчынена. Можна яшчэ вышэй прабегчы. Со спины даволі хутка можна забіць. Гэта вельмі прыемна. Беларусь нормально з надвор'ем, не холодно, не спякотна, цяпло шчыра кажучы. Выдатнае надвор'е у вас. І гэта супер. Бо у нас зараз просто мы без кондиционера, без вентилятора нікуди, падаецца. Чамусьці у кватэры так кватэра пабудаваная, што тут няма сквозных вакенцаў, і таму бывае цяжкавата. Ну вот на двары то лепей. Вось тут я быў, а вось тут я і не быў. Ну вось гэта шукаў. Такі ведаў, што тут пастку зрабілі мне тут. Опа-на. Ну пачалося тут. Так а што гэта? Я бы не хацеў... А, ну тут, наверное, не такі... Што, выбухнуў? Блін, як-то памер. Я не зразумеў. Хацеў з ім пазмагацца, а ён не захацеў. Каб трошки скілы сваі падняць, успомніць. Што там унізе? Нізе можна паглядаць штосьці? Блін, што гэта такое? Гэта за дупа. Тут нема люта ніякага. Ну просто састрыбнуў. Можна было, наверное, не рабіць, прайсці наперад трохі. Так, ёсць тут таямніцы. Ну я здесь апынуўся. А што гэта за месца? Завтра будзе спякотна. У нас завтра будзе павелічэнне спякоцця. У вас можа гэта просто прыйдзе да вас заўтра, а потым яшчэ паслязаўтра то, што у нас будзе заўтра. Дароў. Дароў, ВРВ, як сам, што як? Я уже падрыхтаваўся да пераклада Crysis Warhead, вырашыў пайсці... Ой, блин, а что там меня тут перекрывает, да? Давайте я чат трошки найду ему лепшее место. Наш чат. Чатик. Это чатик. Чат, да, это повинен быть он. Сюда. Ну-ка, сюда. Ось так. Так, платформеры, да? Так, а щоб пойти по хронології, там ще писати сценарій до 8 частки змрочних тредів 4chan. Блін, змрочні треди 4chan, я, в принципі, я завсёды чекаю, завсёды гляджу, мені так подобається. Гэта тема, ну, у шляхе, ну, на кшталту, что там всякие розные даркнеты, интернеты и так далее. Что где ты, Алексей Жбров, это все находишь, где ты находишь гэтую инфу по смрочным тредам. Вось. Так, что-нибудь, что у нас, КамАЗ? Запытываете. На форчане? Блин, я не ведаю, что такое форчан. Я зусім стары уже. На форчане, ну, карацей,
Я вельмі чакаю наступную частку вось гэтай серыі. Паглядзець, што там яшчэ тварылі людзі з Амерыкі і, мабыць, не толькі з Амерыкі. Блін, а як я да... Паверніце мяне. Цэнтральна... О, тут адчынена. Ён проста сталы даследчык, дык наадварот, гэта ж вельмі стары форум. Наадварот, для старыя будуць ведаць, а маладыя не, да? Ты маеш на ўвазе. Ну, як-то мимо мяне прайшло, чамусьці. Блін, як сверху там прыйшоў. Што нос такое. Хтосьці спамінае нос чамусьці хоча, каб яго пачесалі. Так, а тут што? Щось цікаве. Так, это маю на ўвазе. Зразумеў. Корневой вузел мы адчынілі, стану мінем, що за міні? Щось качнуть, у нас есть два, да? Два... Відбіці куль. Один, ну хотели штосьці на два можа качнуть. Распампаваць. Тайчи перебоем. Так, давайте спачатку. Гэта што? Гэта у разы падзінне націснення РТ, падзінне, щоб хутка встрибнув на ноги, це вміння не лише прискорює відновлення стійки, але й дає змогу герою більше відвергувати на наступну атаку ворога. Так, це розуміло, тривалість буде. Підсилення ці збільшує максимальну кількість зарядів, а ті завдяки спеціальним методам підготовки. А що за заряди? Максимальна кількість зарядів ті завдяки спеціальним методам підготовки. Ці можна яшчэ амулетов дадатковыя? Кількасць зарядів ці методам підготовки. Тут 2, а тут 1 нават. І тое ж самае даюць, толькі за розныя кошт. Блин, ну не хочешь пакуль. Начинать можа или адчыніць 2, чтобы амулет повесить. Дайте я просто погляджу, ці гэта так, ці не. Нефриты. Не, гэта что-то іншае. Блин. Колькость зарядов. Колькость зарядов. Это что означает? Заряд... все бачу. Заряд 1, 2. Ага. То есть, коли я больше буду парировать, то у меня будет некалькі таких. Зразумела. Это файно. Не ведаю, но потребен ли нам яшчэ один? Так, я уже забусь, як тут чапляться, да? И вось гэта что такое? Так. Найден фруктдау. Як почитать? Фруктдау это на расшчапление компонентов. Есть тут у нас рэчы фруктдау. Калі саляць паміраюць від тяньхво, з іхніх тіл вырастае чарвіна квітка, дастаменна невідома, чаму це трапляецца. У працэсе цвіту жыццевы досвід памерлых ператвароўваецца на щось схоже на фрукт і насычвае яго жыццёвую энергію. Якщо з'їсти, цей фрукт дарує невелику кількість адзініц умінь, ідзе, що посилує шкоду від ударів і талісманів. Посилює, да? Узмацняє. Я не пам'ятаю, що гэтым будем карыстацца, заўсёды я забываюся про такі рэчы. Ну гэта заўсёды тут вось як у пекельным раі гэтым анімы таксама былі там шкелеты з гэтымі квіткамі. Такая добрая цэль на гэта ўсё. Так, там зачынена, да? Падаецца, што зачынена. Так, нам трэба вярнуцца до таго месца, дзе мы зваліліся. Шліце шукаць. Пойдемте шукаць гэтае месца. Знак у галактычнаму
галактичному доті. Галактичний док. Увага, не входите під час просторового стрибка. Просторовый стрибок — это гіперскок у галактики. Да? Галактичний док не космічний порт, це космічний порт, побудований Радою на новому Кунлуні. Він здатен вмістити до 10 кораблів класу Юаньбао. Це коли не пришвартуються, не праз гіперскок сюди швартовые кидаюць. На цих кораблях можна влаштувати висаджуватися на ближніх планетах через їхню обмежену дальність автономного польоту. Вони непридатні для самостійних міжзоряних подорожей на ближніх планетах. Цікаво, ми будемо тут у гэтай гульні пересовуватися увогуле ў космосе? Ці не? Так, заберите меня на версии. Не, ну калі гэта толькі наверх, толькі ўгару, то павінна вось там дзесьці шукаць. Я хотел с собой водички взять, да забылся. Уже старый. Так, может вось тут? Нет, а тут зачинено. Так а где? Яшчэ левей падаецца. Ці я з правага боку шоў. А, все. Падаецца, трэба з правага боку ісці, я там зваліўся посередине. Ну, я так мяркую. Вось тут. Да, вось тут. Файна, так. Там зноў будзе адраджэнне гэтых ворагаў. А, не, тут нема такого. Той быў адначасова зроблены так. Блин, я не поглядел, что у меня здоровья не было. Блин. Чему я не побачу, что у меня здоровья нема? Дрэнна. А вот эта механика с разбіццём каких-то додатковых рэчаў, гэта вось ёсць у Вайдзіга таксама. Прям анимация вельмі падобная, і гук такі падобны. Летим. Так, моя рубрика «Замороченные треды» Фоча набирає нормальную колькость прогляду. Ну, так цікава ж тема. Цікава ніша на белорусском ютубе, ніхто такого не робить. І для молоді подається цікаво. Хотя темы, конечно, не такие, не самые, як это сказать, простые, может быть, таким чином. Опа. Блин. А. У Hollow Knight, подається, так само ж було, коли ти іменно загибався, тоді усе спочатку починалося. А, так ёпта. Ой-ой-ой, можно? О, блин. Ось так попередній раз я його забив. Не доглядів. Блин, а чому ти так хутко... Блин. А, у меня сегодня скончилось. Ну так, як нуб, короче, пока треба, подається, погулять 2-3 години, как вспомнить, як тут рухаться.
Стандартны кампанент. Ну, з гэтага можна атрымліваць пацеркі. Окей, мы тады тут таямніцу гэту знайшлі, гэта ўсё забралі. Тут чамусьці стрэліць. Ці можна парыраваць? Нельга. Ну добра, мы тады тут прабадзяліся добра. І зразумела, што там нельга прайсці. Налева таксама нельга прайсці. Застаецца пытанне, куды далей. Забана не глядаць, што гэта пра древнюю Японію, так яшчэ мае современную сучасныя тэхналогіі, так? Ну, вядома, тут. Так, дайце я пагляджу. Тут яшчэ ёсць падказкі, вось такія мяшочкі ўнізу. Лупа, гэта што? Гэта калі трэба даследаваць штосьці, якісь-то лакацыі? Ці гэта таямніцы? Пытанне вось пра грошы там. Планетак там такое было только з механізмамі, да? Ну, все даволі падобнае, все добра бяруць сябе на агляд і выкарыстоўваюць. Так, я забыўся, як на ігр націскаць. Так, мне падаецца, нам трэба ніжэй. Або у чырвоную зону. Чырвоную зону. Не падобна. Гэта вось гэты галактычны порт. Там прайсці нельга. Пакуль што. На люце мы можам праехаць сюды і, даецца, яшчэ ніжэй. Окей, давайте паспрабуем на люце. Только 3. 4 зачынен. Ну, тады пакрочылі на 4. На 3, прабачце. На 3 і вось тут тады будзем даглядаць. Тут усё пройдзена. Няма інфармацыі пра таямніцы. Прабяжым налево. Яшчэ і здароўе, як бы сябе аднавілі. Блин, так неудобно чапляцца. Почему он автоматом не чапляется? Или ранее можно было натиснуть на а тут треба наверх. А чему ты пайшоў влево? Чомусь я подумал, что там есть платформа, я не побачу. Надо будем уважливее глядеть. О, вітаю, плялі, як справы? Як маеся? Ну, паркур. Платформеры гэта для паркурыстаў пакуль. Так, а тут шинена? Я просто сяду, каб зберажэнне адбылося. І дупу мне падсмаліў. Оп. Начапіліся. Якщо гэта за локацыя. Вот там есть место, где не адчынена, але мы пакуль не зможам туды застрыбнуць. Тады вось ідзем да ваганеткі. Паралелі спрабуем успомніць, як-то гэта змагацца тут. І шчыт таксама блакуе гэты даш. Все добра, як ваши справы. Ну, патроху тут бадзяемся туды-сюды. Сёння ось успомнілі, што у нас шмат спраў па
Nine Souls, таму трэба патроху праходзіць. А завтра можа будзе стрым по itch.io хоррор гульням, верагодна. Если я паспею паглядзець, ці ёсць якісь вартыя увагі. Так што прыходзьце, калі у вас ёсць час завтра. Тым больш, што будзе канец тыдня працоўнага. Вот. Ёпа, іди сюды. Ну так, не працую праз з таго боку, калі шчыт ён трымае. Выдатна. Так, ось тут можна было бы адпачыць. О, міня 2 далі. Ну-ка. Так, мы такую пакуль не бярэм. Збільшую духовную шкоду успешным ударом. Можа взять біцця куль. Наколькі часта ці мы будзем глядзець... Ой, наскільки часто ми бачимо ось цих стрільців, які нас атакують. Біцця куль. Можна було б ще амулет там привантажити. Тут є одна одинка. Я не хочу одну одинку, хочу щось на 2. Щоб виконати спеціальний удар ногою, який піднесе вас ще вище, якщо влучить. Давайте ось це поглянемо. Лево вниз. Да? Так, бачила, ви вчора нешта глядзелі, шкада ў пятніцу спраў шмат. Ну, прыходзьце тады на выходных. Вчора мы глядзелі гэты металапакаліпсіс, які перакладаў і агучваў калега Ватафака, наш билд-твіч, і паглядзелі, ну, цягам вось прагляду 4 серый мне як бы спадабалася. Я б не сказал, што вельмі як бы ён змешны гэты пакуль вось металапакаліпсіс. На свой час, можа быць, гэта было вельмі як бы інавацыйна, але самае прышпільнае і якаснае гэта то, што сама агучка просто на беларускай мове. І мне падаецца, толькі праз гэта варта ось паглядзець, паслухаць, бо гэта усалода для вушэй. Вось. Но можа быць яшчэ 4 серыі калісьці таксама сабярэмся, падглядзім. Так, вось тут я быў, так, як... Вниз. Здольнасць вось гэта, калі я ўніз магу, да? Рубаць. Калі я скокваю. Тому що броні такого не було. Сподіваюся, гэта так. Сподіваюся. Или дайте я ще раз на Б. Уміння... Це униз, так? Ні, тут написано, щоб виконати спеціальний удар ногою, який піднесе вас ще вище, якщо влучить. Гэта не просто вниз. Я щось не розумію. Черпабій можна застосовувати як альтернативу удару тайчі. Так, може праз нефріти можна гэта зробити. Тут 2. Тут так само 2. А гэта про кулі. Мне не распавядаць, як это, ну, працуе. Что мне спадавалася, што не было удара ўніз. Не гэта... это может есть... ну гэта ёсць удар гэтай ногою. А чаму выще? Калі можа быць на ворага ты б'еш, тады тебе гэта... все, я зразумеў. Не гэта маюць на увазе.
Окей, я вже спужався трохи, що я не розумію, що від мене тут хочуть. Ау. Блін, це треба було так з'їхати. Ой. Блин, они так хутко реагуют, что я не поспеваю, у меня реакции просто нема. Колены гэтымі своими копьями на меня летять. Ну, мы хотели до вагонетки дойти. Так, і ось ми тут. І ось ми тут. Падаецца, гэта будзе лакацыя, дзе мы яшчэ не былі. Блин, если так просовываться по всей мапе, то это будет долго. А мы тут были. Но мы не были унизе, все. А в версии мы были. Ці варто нам вверх идти? Ау. Ау. Блин, капец. Мозг напруживается з гэтых комбінацый. У Hollow Knight у пачатку увогуле там было 3 клавіші. Ты як потрапіў по мне? Блин, не кажи только, что треба было зберагчися. Ну, вероятно, было треба зберагчися. Ближей. Мы будем бегчы просто. Пчолы забили. Ну, гэты пчолы, яны робяць неправільны мёд. Прилетели, забили. Там просто гэты стралок ён потрапіў так трапна. Потрапіў трапна. Нехта падобныя словы, але ну сэнс розны. Так, я захаваўся. Я ж захаваўся, правильно? Вось, а зараз мне хочется забрать свои грошы. Ось так тобі. Можно просто скамить пинком. И шо? А те пыхнем. Что? Мы забрали свои рэчы? Так, а зараз я не зразумеў. Потому что верагодна, калі ты наўмысна збераг... чакай, нет? У той, который які мне забіў. Я уже спужаўся. Думаю, дзе мои все грошы? Потому что вось гэты забіў мяне. Так, мне ты патрэбен, иди сюды. Зараз будзе вельмі файна, что я не змагу туды залезці. Тут яшчэ ёсць коробочка. Куды? Иди сюды. Дай гроши. Вот, 500. Все. Блин, у меня 500. Это треба было як-то конвертить кудысьці. Так, тут жахливо ці не зламать. Так, вы... Что, не змогу? Не поспею? Нет, треба спочатку тут позмагаться з ними. Ось. Не бывайся про гэтую здольнасць з талісманамі. Тут вось мотылёк патрэбен, каб узламаўся. Так, вниз.
Тікай! Блін, а що таке? Тут некалькі замков, чому не відчинилося? Шпиляй. А, тут... А, я не змогу його відчинити, поки я не зні... А, тут тебя можна знищити нельга? Мне подається, така приблуда була, її нельга було знищити. Может, його можна її просто... зламати ось праз гэты. Ось гэта якраз таки злом. Ага, так я і думав. Так я і думав, так я і зрозумів. Так, що ви тут мені накидали? Стандартний компонент. Файно, я бы, может быть, пайшоў бы захаваўся, если я могу гэта зрабіць, бо у меня нема гэтых здароўя нармалёвага. Там зараз будзе яшчэ бойка. Ну гэта від дрэнна, што они тут адраджаюцца. Може я змогу хутенько пробегчи. Ау. Робопчолы. Блин, я ж бачив тебе, чому? Блин, а в Hollow Knight было парирование? Подається ж не было парирования в Hollow Knight. Я уже не памятаю. Так, тут уже выключено. Еще. Так, этого забили. Вот там мне не подобается, что там за локация. Там может быть и могутный якийсь-то ворог. Ось так ми можемо, ось так ми практикуємо, ось так ми можемо всіх забивати. Так, а пішов. Я дійшов. Дрэнна, що нельга, ось, наприклад, ти б'єшся, ну, як це було в Hollow Knight, ти там файно набрав собі якийсь-то шовк і змог тоді відродити собі одинки здоров'я. Тут ты просто у себе не у корысти працуешь. Ну, это я отчинил. Пришпильный котик. Это я? На мне подобный. Ну, ось гэтага пужаўся, але падаецца, што тут нічога няма жахлівага. Так, і яшчэ можа туды збегчы. А, ну тут будзе зачынена. Это левел дизайн. Двоих одним ударом. Трималося. Забить. Опа. Так, куди гэта вядзе? Я думаю, яго можна было забіць. А тут зачынена. Пакуль ён стаяў спиной да мяне.
Ну от за мотилька просто не погуляєш, тут так само якісь то пастки. Собака. Ну ти пес. Що? Не розмахався своїм копьем. Так, хто мені мої гроші віддасть? Я все хвалюся більше за гроші. Так, тут, чекайте, тут у нас ми тут зробили хуткі зрез. Ну-ка гроші віддав. Так, вернули себе наше награбленное. Видно, вот можно не перегулять. Я поспел. О, что это за приблуды тут? Знайден фрукт Дава, не цікаво. Зібрані дані. Записувальний пристрій вартових сутінок 1. Вартовий сутінок матеріальні справи 1. Запис у журналі. Підтверджено, що загиблий був вартовим сутінок. Припускається, що під час його патрулювання стався вибух. Хлопа проштрикнула шматком арештування, коли конструкція завалилася, вбивши на місце. Привітулі. Ми ж там заповняємо журнал. Перевірити не можу, що мені трапилася така справа на першому же зміні. У нього було дуже багато зовнішніх ушкоджень, виглядало моторошно, сподіваюся, його душа знайде спокій. Після крайнього порскування ліків я почуваюся сонною, але симптоми повільно виступають. І подумати не могла, що зумію потрапити на новий Кунь-Лунь. Тож уявіть мій подив, коли мене призначили на посаду вартовий сутінок. Справжнє диво, з якого боку не поглянь. Це ми пройшли з одного до іншого, да? Тобто прийшов, замінив ось того, хто загинув тут. А я... Може нам це той, який би тут стояв, ось який аховував. Це якраз таки вартовий. І ми його зараз ось забили. І це яна подається. А ёпта. Чому я сострибнув туди? Ну, можна триматися, зато і його так само тут збивати таким чином. По мапе там можно было выше и подлезть здесь. Вот и вправо там есть подход. А тут что у нас? B. Зачинено. А, это лют. Поехали кататься. Опа-на. Так, знов. Я просто думаю, коли ось гэту нельга якби зламать ось так, то от на тому місці, де нас так само ось пуляло, може бути ми... Так, тікай. Я зрозумів, що треба спочатку відключити, а потім ми зможемо як-то гэта залять. Ая! Ая! Их патерки там разлетелись. Збирати прийдеться потім. Ну знову ти тут стоїш собі. Не хочеться на тобі талісмани гэта використовувати. Хуткий шлях може бути. Блін, сказать, что не зовсім зручно, я думаю, что можно талисман одночасово класти на нескольких ворогов, а подається, що ні. Что это не так. Так, ты меня забил. Вертай сюда мои гроши. Тут что? Так, тут яшчэ, где мы не были, локация. Не подобаюцца гэтай чэлы.
Тым больш калі яны разам тут. У аднаго атрымалася так забіць. А можна тут скокваць некалькі разоў? А, тут пакуль нельга. Каб гэты набіваць. Было бы зручна. Калі можна было патрапіць. Так, що гэта тут? О, так я адсюль прыйшоў. А як такім так сталася? Що я кругаля навернуў. Это все метроидвания. Ты сюда уже не памятаешь, где ты был, где тебя не было. Тут что? Тут ничего. Наша влюбленная ничего. Так, сюда. Можем выше сюда залезть. Супер важкий, тяжкий платформинг. О, гэта ты навошта зрабіў? Я не змог нават падлезці. Давай яшчэ раз, можа. Ой-ой-ой. Ты 3 разы б'еш, да, так? Блин. Калі не патрапіў, тады тебе гэта пакараюць. Ты згараеш у агні. Опа. Да пайшоў ты. Паспешил. И... Блин, як тут... Ты микропиксель. Угу. Я туди хутка бежим. Маль не затрымліваемся. Вяртаць свои патерки. Ну, візуал гульні вельмі кайфовый. Все такое детализовано, зроблено, плавненько. Ау! Да ёпта! Не холера. Не холера ён херачить. Просто не хочется як бы стоять тут им долго. Ага. У меня было 2 талисмана, чомусь только 1 выбух. Это так было придумано. Давайте я просто... Я подумал, что у меня будет 2 даша, на самой справе это не так працює. Давай еще раз. Вось раз. А, 2 одинки одразу выбуховывают. Просто, наверное, мацнее бывается. І навчаємося розуміти, як тут у гульні все працює. Які тут яны установили правила рулы. Так, что это? Так, тебя можно хакнуть 10? Так, тебя хакнуть нельзя. Мы можем сюда зайти. Что там по мотыльку? Мотылек повинен нам дозволить 10... А, ось тут есть. Не? А, это просто я могу. Я одразу мог тут сюда залезть. Який сенс? А. Я б ён меня не бачив. Бачите, як яны тут это все разумно продумали. Но мне не падабаецца, што яны не invincible, не... Я уже забуўся, як гэта перакладаецца. Ім нельзя нанести некай шкоды, вось гэта мне не зусім падабаецца. Я павінен мець как бы усім шкоду гэтую
наносить. Я ж 10-й сол. Не повинен себе парковываться. Так, я забыл, что робить. Ты пройшов ну, эту локацию, ось тебе реворд дают. Что в этом реворде? Стандартный компонент. Так, а потом иди знову ліфт. Тут мы зверху пройшли. Ось там, не ведаю, есть магчымасць, она будзе потым залезці. Тут можа яшчэ ўніз састрыбнуць, если там, я не памятаю, там можа заблакавана. Ну, пашліце на ліфт, тут можа ён нас так потым выведзе назад, бо нам трэба, падаецца, гэтай нашай пацеркі кудысьці іх на іх штосьці купіць, і так, у краму зайсці. Потом згубим, да и все. А чему вы... Ой-ой-ой. А чему вы все тут живые такие? Ой, там живые все. Или тут ще вороги? Ау! Я сходжу. Не хочу з вами змагатися, хочу просто пройти ось тут, заховатися. У мене є 2 уміння, вже 2 так хутко. Ось кулі, ось відбиття куль, наприклад. І ось гэты максимальную кількість зарядів ще можу взяти. Вже не буде щось... А, тут 2 одинки буде. Нічого. А. Зараз відпочить, да? Відпочнем. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Колькі за... Ось... 7. За великого пацюка дають 7. А ось за гэтага... І за гэтага так само 7. Ну, такі собі розмін. Так, нам треба вище, подається. Нагадую, ми йдемо на ліфт зараз. Сподіваємося, що там не буде якогось там ворога. Ти так само живий. Може ще поспробувати гроші наробити. Давайте, може, ще хотенько тут на фармі. Просто хочу в ожиданні поглядеть, як шмат він дає. Ау. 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 Не потрапив. Сколько? 30? 50? Ну, 50 нормально. Так, але у тебе подається... Цікаво, як яны вирішають з гэтым фармінгом ось тут. Бо, ну, подається, ти можеш завсёды прийти на гэту локацію і змагатися з таким ворогом. Можна туди трохи грошей собі відбити одразу. Твівуваті. Твівукуль. Блін, пайшла катсцена, не подобається. Вхідний, розмовляє. Як поживаєш, любі братику? О, гэта Хен. Це наша... Хтось, сестра, правильно? Сьогодні зайшло сонечко, пригадуєш, як ми ходили в гори такими сонячними днями. Може, вона вже померла, тому що, бачите, тут поміхи які. Я була в тому віці, коли не могла припиніти завалювати тебе запитаннями,
а ти завжди так спокійно намагався пояснити кожну дрібничку навколо нас. Ти був найкращим, ти знав все, що тільки можна було знати. Що поміг якийсь там. Навіть їй нічого не розповіли, і ми просто перейшли в той час, коли ми вдвоєх сиділи і гуляли в гульню. Поглянь, які красиві вежі, а можна піти до них побавитися. Ні, не можна. Це не вежі, а корневі колонії, побудовані ще в еру потрясінь. Кореневі колонії? Вони слугують містищами для збереження корневої енергії, так собі великі батареї. Ти вже мала проходити це на уроках хен. Не подобаються мені ті уроки. Я хочу дізнаватися про всі від тебе, Ю. Твої оповіді набагато цікавіші за мої защиті. Це не оповіді, дурненька. Винайдення корневих колон змінило весь світ. Століття тому науковці створили їх, щоб покращити життя кожному з нас. Але дорослі навколо нас упереджені. Вони переконані, що всі технології ери потрясінь небезпечні були винайдені лише для війни. І тепер ці епохальні винаходи просто стоять, збирають на собі піл і рослини. Тобто вони зламані. Запустити їх дещо складніше, ніж просто класнути в вимикач. Але не хвилюйся, коли твій старший братик їх усі налагодить. Монтажить. Коли налагодиш, пообіцяй мені, що ми побавимося в одній з тих колон. Побавимося в одній із тих. Там не можна бавитися. Тяма, здається, я ще не вже це сказав. Такий он серйозний. Розповідаюся речі такі. Так, а можна я тут гляджу? Так, Хен. Для мене ти був найрозумніший в цілому світі, ти був для мене. Колір неба, звідки береться дощ, чому зори мерехтять, ти знав про геть усьо. Відтоді ти так багато досяг, здобув усі ці високі звання. Але для мене ти завжди був найдивовішною людиною у світі. Він чомусь нічого не сказав. Може просто це його memories. Його успоміни. Це не добре. Опа-на. Щось тут повялішили локацію, подається направо, наліво. Всередині що тут? Дупа якась. Мне бы вернуться на базу. Поглядеть, что я там могу себе купить. А тут есть здесь лифт? Ось там унизі, подається, можна буде. Это ми відчиняємо якраз таки 4-й опошній нижній поверх. Поверх это ж... Він може бути і нижній, і верхній. Цікаво. Так, тут можна заховатися. Там в углі якийсь чел сидить. Так, і у мене нічого тут не змінилося. Ось ти хто? Звідки лунає цей дивний звук? Якась вода? Чайов. Даруйте, мене поглинуло споглядання неймовірної архітектури цієї будівлі. Слово так і льються вільним потоком. Ніколи не бачив зброю, яка проявляє захоплення мистецтвом. Якої ти моделі? О, обставини народження не визначають мудреця. Може я істучна істота, так все ж
покладаю неабияку віру у свою поезію. Якийсь то поет, так? Чийов. Прошу називайте мене Чийовим. Чийовим. Я також відомий під іменем воєвода М2. Маю честь дозначитися ваше ім'я. Зві мені Йо. Тії. Хто обирав ці назви? Чому тут одна літера все? Обійдімося без ритуалів. Яке щастя, ця випадкова зустріч гідна кремого вірша. Калі з гілок вірби в танку злітає цвіт, ранковий вітер несе п'янки ароматі. Не зволікайте, поки ще весна благословить, адже часу так мало, поспішайте плікаті. Тебе з ритмом біда, каже. Ой, лихо, справді? Ваша правда, добродій, помилку містить останній рядок. І причина полягає у 37-му імператорі моєї системи. Дозвольте мені потрібна хвилька на заміну. Йому треба принести щось? Ого, мені бракує день, щоб це полагодити. Що ж робите? Тобі потрібний день? У мене їх шмат, давай тебе дам. Це основа всього, що має електричну природу для штучних істот, як ваш покірний слуга. Це найцінніший з усіх можливих матеріалів. Ого, у своїх далеких подорожах я зібрав незлічиме багатство. Але без дінь для зварування моїх контактів вони перетворюються на тягар. Ох, мені щойно спала на думку ідея, що може задовольнити цю нагальну потребу. Зважаючи на ваш одяг, дозвольте здогадку висловити. У родини заможні ви народилися. Направду сказати, у моїх торбінах спочиває виняткова колекція стародавніх клейноїдів. Якщо у вас знайдуться день на обмін, я охоче розлучуся з кількома своїх перлів. Роздивляйтеся, не поспішайте добродію. Йон Кермашевіс, так? Йон Торгач. У нас є тисяча є. Нефрит останнього ривка збільшує заподівну шкоду, коли рівень здоров'я і нижчий 25%. Ламайте казані, топіть човні, зробіть свій останній рівок. Ні. Блін, так у нього шмат чого тут цікавого є. Нам треба щось купити. Нефрит відновлення. Збільшує, може обчислювальний модуль. Ще одну ячейку купити, поки є гроші. Я би набив собі. То є 1250 штук, це скорочує тривалість затяжкі медичної люльки, що зменшує ризики зазнати шкоди від ворожого удара. Повеличує худкість одрадження през люльку. Это пришпильно, но мы покуль подається возьмем ось гэты. Що ж смакулик є? Корм вироблений з харчовських відходів, він дуже поживний для деяких видів худоби, але краще їм не зловживати через надмірну кількість бактерій, що народжуються в процесі ферментації. Навошта отрута? Та можна на себе причепити, якимось чином використовувати. І гэта одноразовая рэч. Ці павінна быць много, да, шмат выкарыстоўвання. Давайте обчислювальны модуль набудзем, каб... Ой, тут можна яшчэ будзе адзін набыць. А ты будзеш тут заўсёды? Біяграфія персонажа адноўлена. А дзе гэта было? Рэчы, ось тут. І таямнічы швань-швань. Ну гэта тут таксама лор тут ёсць быў, да? Мы не пачулі. Швань-швань, хлопчыка з персікага цвітку, калі прыйшла яго бацькі, він раптом знайшоў і то забраў яго дадому. Швань-швань безтурботны і цікавы да ўсяго новага. Яго хобі напісанне гісторыі ў жанре вуся про баёвае містецтва і гераічныя прыгоды. Ага, зразумела.
Это нам, в принципе, про всех персов кажуть. Чекайте. Шиньйон, дебілі порубок дебелі порубок із персикового цвіту. Він конспіролог, який плекає численні сумніви та невдоволені до світу, в якому проживає. Абак Руй, відданий персональний асістент та система штучного інтелекту, це наш ми ведаємо. Шаньхань 9000, сламаний робот-помічник. На відміну від інших роботів свого типу, він, схоже, переслідує якісь інші цілі. Ми про їх не ведаємо. Чийов, стародавня генетично модифікована зброя, що за невідомих обставин суміла розвинути самосвідомість, проголосивши себе поетом, чого багато років мандрував новим Кунлуєм і зібрав чимало цікавих речей незрозумілого походження. Ну, це нам треба буде набити. Вот не шмат так персонажаў, если гэта все персонажи гэтай гульні. А яшчэ хацеў паглядзець. Тут вось яшчэ пасланне, як бы. Давайте, можа, таксама прачытаем. Будзем, калі будзе з'яўляцца, то будзем чытаць. Свей з табору. Сувязь з історією Шваншваня. Рукопіс доволі справні, зважаючи, що написано дитиною. У ніжньому лівому куті є примітка, що це вже 63-й розділ. Окей. Гасло раді Тандау. Напис біля статуї. І просто ми ж, мабуть, гэта читали, просто чомусь воно тут не отличилось именно в этом в журнале. Ну, тут нават ось гэтай галактычны порт чамусьці там у канцы, а не ў пачатку. Якімсь чынам, каб бы мы яго знайшлі раней, чым патрэбна. Так, що гэта? Вымірювач кореневой энергии. Энергозвит корневой колонии. Вымери потоку корневой энергии в норме. Корневая энергия генеруется в процессе поглинания светла первісным корінням. У перебігу останнього тисячоліття з розвитком солярських технологій методи видобутку і збереження цієї енергії постійно вдосконалюються. Посередині ері потрясінь царство Дзе створило перші великі корневі колонії, щоб забезпечити енергетичні потреби військового сектору. Згодом блоки таких колон були побудовані різними царствами на всьому Пінлаї, однак з розвитком даосізму ці генератори енергії поступово втратили значення і занепали. Це коли ми, подається, з Хен, да, прилетали кат-сцены, яна продаецца пра гэтай карневой колонии, казала, што нам трэба якімсь чынам там калісьці пасядзець, паглядзець. Так, што тут? Ёсць штосьці жахлівае. Бяспечнае. Ну-ка, а можна паспрабаваць? Алло? О, да, працую уже. Бачыце? Ёсць адлёт. Ёсць рикошет. Ого, я могу нават уверх стрибаць. І гэта просто так выпадкова атрымалася. Я не побачыў, што гэта незвычайны гэты. А пайш... Ой. Можна было і не выкарыстоўваць. Так, пайшоў мотылёк наш. Штосьці ўзламваць. Я спадзяюся, што гэта будзе ліфт зараз. Аднак мы ўжо ўсё роўно патрацілі пацеркі, таму не так балюча будзе. Ще базовый компонент. Так. Мы прайшлі просто сюды і забралі якийсь реворд, так? Нічого больш цікавого тут нема. Так, на хабані прочнуся.
Давайте далей крочить. Будем крочить далей. Вось, наприклад, сюди. Ну, што они гэта тут паклалі? Так, тут якісь реворди. Набір інструментів. Солярський артефакт. Його можна подарувати Шваншванєві. Шваншваню, коротей. Складний набір з інструментів, виготовлених видатними майстрами юнь. Це подарунок мрії навіть для найбільших досвідчених ремісників. Окей, пойдем. Я не ведаю, мы так уже там и принесли з гэтай, каб ён там маляваў, але нічого карыснага пакуль не намаляваў нам. О, яшчэ один такі шаншой гэтай 9000, а гэта не 9000, там, но это риба унутры, вы бачите? Поговорите. Шанхань 9000, так само такі подобны. Ого, добрый день, пані. Добрий день, пані. Насолоджуйтесь величною вічністю поміж змарагдових підгір'їв, новий Кунлунь, другий дім вашій мрій. Я шукаю, хотів казати його зупинили. Знаю, ні слова більше, я знаю, що ви шукаєте. Вам потрібен супровід, правда? Я в захваті. Не стійте стовпом, присідайте, будь ласка, не соромтеся питати, що завгодно. Дай нам інформацію про цю зону, де ви відповідальні за цю зону Сол. Бувай. Давайте про зону спитаємо. Ну, гаразд, добре. Поточний стан електромереж нового Кунлуня, позапіковий режим кореневої колонії по всьому острові працюють лише на 40% потужності. Функціонування осяної погоді також зведено до мінімуму. Робота всіх другоядерних мостів тимчасово зупинена. В електромережах виявлені численні аномалії. Джоанань, Дая і багато інших генераторів більше не під'єднані. Для усунення аномалій було залучено персонал вартових сутінок. Очікуваний час ремонту не вдалося визначити. Ну як вам? Я вже все правильно, чітко зачитав ЕГЕш. Я гарно спрацював чи не так? Такий ось він. Самоулюблений. Де ви відповідальні за цю зону Сол? Га, що? У вас якісь справи до пана Квафу? Якщо так, то я з вами. Ой, вибачте, будь ласка, припиніть витріщатися на мене. Будь ласка, припиніть витріщатися на мене. Каліска душі пана Квафу арештована в осяной погоді. Та де? Та ось тут? Що? Ось гэтай? Треба щось принести, нехай його світлість і народився в сільській місцевості Йон, але серед нас він все ж найправніший інженер. Подейкуючи через приголомшлюву красу й надзвичайному харизму імпозантної постаті, його світлість не входив за межі погоди відтоді, як прибув сюди. Мало хто мав нагоду побачити його світлість. Загадковий він ЕГЕш. Загадковий він ЕГЕш? А я мрію колись зробити світлину з ним. Это що світлина? Эту фоточку зробити чи що? Я хочу потрапити до осяної погоди. І йдете до осяної погоди, чудовий вибір, розкішне місце для світлин. Однак бракує електроенергії для живлення світлового мосту, що від погоді. Я б залюбки вас туди провів, але моє прагнення дещо перевищують можливості. Чи є інший спосіб забезпечити живленням цей світловий міст? Так, але вам бракує адміністративних прав, щоб отримати доступ до цієї інформації. Утім, я можу порадити вам інші фантастичні огляди в майданчики енергосховища і навіть підказати найкраще місце для світлин. Світлин, хоч що, таємниці?
Якщо не дасі потрібну інформацію, я просто зламаю тобі і віддобуду її знов. Мій з тутейшим адміністратором друзів, він сказав, що не заперечує. Давайте, може, без погроз. Справді, як це вам удалося подружитися з таким великопаном? Це вражає. Я його ніколи не бачив, я допоможу вам із мостом, але не могли б ви це принести мені його автограф? Унизу є резервний апарат на просто під нами. Її збудували для екстрених випадків. У цій апаратні ви можете вручну збільшити постачання енергії, це має перезапустити світловий міст та осяної погоді. Чи дозволено мені все це сказати, то я розблокував таємницю ті що, як тривожно. Не треба ли йому було гэта казати, ці ён все зробив як треба по нашим ось гэтым питанням. Ён нам распіваў гэту інфармацыю. Що ж уже ідзеце, які жаль, можа хоч на гарнятка чаю затрымаецеся. Гарбатку. Трэба казаць гарбатку. Окей, нам трэба дзесьці ўніз там патрапіць, але я хочу зразумець, дзе тут ліфт. Дзе тут ліфт, які дазволі нам у гэту лакацыю патрапляць вельмі хутка. Як там? Просто цікаво. Тут небачная сцяна. Такая штосьці пад нами там ёсць, да? На мапе што? Ну, калі прайсці вось тут. Так, б'емся, тут адчыняем хуткі зрэз. 379 пацерка у нас. Это не так шмат, чтоб штосьці набываць. Можна пачакаць на 1000 якусь ці іншую увайсці. Ось гэта апаратная, да? Ну, пайшліце в апаратную. Зараз там дадуць пісь. Ой. Что гэта за Sailor Moon Hell? Блин, тут трэба хутка націскаць. Не люблю такое. Каб трымаць у напружванні. І що, гэта адчыняе светлы мост? Светлый міст. Мы можем пойти до канфу, там з ім пабіцца, пазмагацца. Гэта будзе, падаецца, першы сол гэтай гульні. Блин, если тут 9, гэта ж увогуле тут можна здурнець. І будзе доўгі контент. Хто размаўляе? Я знаю, що ти мене чуєш, пакетику. Годі вдиратися до моєї системи. Годі. Я намагаюся бути ввічливим, тепер я змушений застосувати силу, щоб розібратися з тобою. Я колись це такий ремесник, як ти, став фахівцем із військових мистецтв, запитує він. Га? Це єхідство. Невже це посправді ти? Ай, байдуже, не хочу розбиратися. У мене вже кепський настрій. Я всі ці нескінченні тривоги його покращенню не сприяють. Слухай сюди. Це моє останнє попередження. Вертові вже прямують до тебе, і ці машини смерті не звикли дослухатися до слів. Рішення за тобою. Це він нам погрожає. А як тут в оглі всі опинулися? Потому що нема. Чому у мене нема? Ось гэта дрэнна, што ты робіш гэты выбух талісмана, а тебе можа іншы як бы падысці, просто яго анімацыя будзе у свой час спрацуе і ўсё на гэтым. Аддайце дзякую, што в данном выпадку ніхто гэта из ворагаў гэта не забраў.
Ёпта, я могу парировать, научиться тут тени. Кто я ще тут? Маленькая арена, ці великая? Вот ён па сраке мне так. О, гэта незвычайны стралок. Окей, мы дайшлі до другой хвалі. Пуль не мае каких-то моцных прилад. Ёпта. Просто скаміш ударом, а потом скаміш яшчэ парированием. Ёпта, ёпта. Не просто расстрелял меня. Просто меня расстрелял со своего лука. Я не ведаю. И он мало того, что он не просто наперед шпуляет, так это яшчэ и веером. Ай, ай, все, хлопцы, все, заходьте. Все, не подыходьте. Где ты? Ну зараз. Вот ты чорт, вот и срак, иди сюда. О, бля. Просто меня разносить, просто ушибки, просто меня. Ну зараз я вам всем сраки намылю. Конечно, не с першого разу, но количеством это зможем гэта зрабіць. Где гэты? Мне трэба па-першае лучнік патрэбны. Вот ён. Шмуляю. Так, ты адыдзі. Мне пакуль вось гэты перашкаджае чал. Эх, цягнуўся. Ты собака. Ну все, вось мы засталіся с тобой один на один. Тут было две хвали. Было две хвали. Но мы их все ж таки перемогли. Мы им зрабілі вось так им зрабілі. Каб ведалі. Колькі у нас? 503? Ну, это не так шмат. Так, это за спиной мы подошли. Опа. Трохи не падабаецца, что тебе павінен абіраць. Ці тебе сколько скакать як жаба, ці тебе трэба вучыцца як ты парировать і скакаць, і ты такі думаешь, блин, можа просто трэба адбегаць хуткім дашам, не трэба вось гэтай парированай уголі выкарыстоўваць. Таму тут заўсёды ёсць гэты выбор. Так, а чаму я тут адчыніў? Я прайшоўся? Или там зачинено было? І в этом сенс? Чому я обійшов? Там, подається, було зачинено. Бо іншого у мене немає для вас тлумачення. Гэта конт. Павінен тады дзесьці яшчэ разблакаваць вось там вышэй. Ну, я тут не бачу. А, ну окей, нас просто провели, ось мы зайшли з левого боку, мы адчынілі апаратную, нас вывели з правого боку, каб нам было цікавей, щоб мы не ходили по адным і там же шляху. Я не хочу ісці зараз туди. Давайте поглядим на мапу. Можна было пайсці ось туди і захавацца. Ну, пайсці паглядзець на гэтага як бы чаліка. Гэтага канфу. Кафу. Пыхнем. Придбать. У нас немає, у нас 500. Мы не можем нічого набыть. Якщо припаде вам до ока, я назову свою ціну. Хочу розлучитися з цими скарбами всього за дрібку дінь. Роздивляйтеся, не соромтеся. У мене нема грошей покуль.
Так, о, тут 2 умения у нас есть. Это что, відновляється тріпку здоров'я, може ось гэты хутка здоров'я больше трымаць. А що тут яшчэ ёсць? Збільшує духовную шкоду, завдану спішным ударом тайчи, або вось гэтым черепобием. Что такое черепобий? Просто по голове б'еш. Ось парирование, відбиття куль. А это перепачніце після умілого парирования, щоб відновить духовную шкоду. Перепочиньте духовную шкоду. Дыхальность права. Можно просто обновлять таким чином гэтые талисманы. Вось гэта не маюць на увазе. Я не ведаю, что тут брать. Давайте возьмем... Значит, каменіцы досвіду. Стил. Вось гэта давайте возьмем. Калі мы зможем... мы зможем штосьці аднаўляць себе здароўе ўжо не просто падыходзячы, а з трупешнікаў будзе болей дынамічна. С подарами. Так, вітаю ў чатіку. Без 100 грам не разберешься. Дакладна так. Дакладна так. Без 100 грам пакуль не разберешься, і ў бойкі, падаецца, тоже пакуль не разберешься, як это працуе ўсё разам. Мы так зваліліся сюды. А мы можем падняцца тут далей? Мэры, як справы, що там робіш? Тим просто стрибну. Ну все, тут просто нельга залезці з гэтага боку. Тады левел дизайн выглядае лагічным. Тады хутка бяжым сюды. Прыбегаем у гэты бок. Ляцім тады глядзець на цветаві міст. Міст вымкнуць, актываваць яго, пацвердзіце. Просто на ворога поглядзім. О, глядзіце, якая анімацыя тут. Мы ў якісь-то у піраміду якусь-то ідзем. Будзем змагацца з кімсьці. Панель кіравання асяною погодою. Асьяную погодою. Сповещение системы осьяной погоде, режим работы, экономия, обмежена выхідна потужность, поточный запас энергии 95. Погода гэта что, надвор'е тут типа ты можешь кіраваць? Щоб задовольнити потреби проекту Вічний Казан, Солок Вафу винайшов якісну нову енергетичну парадигму, він покращив систему зв'язку між корінними колонами, об'єднав електростанції Кунлуя, створив енергосховище для накоплення енергії, керування цією енергетичною інфраструктурною здійснюється з апаратної осяної погоди. Погоді. Тут треба натиски. Хто ведає про натиски? Під час експлуатації перетворена корнева енергія подається на всі електростанції Нового Кунлуня і зберігається в енергосховищі для майбутніх потреб міжзоряних перевезень. Перевозки. Так, тут есть ось... У нас есть так само корневий вузел заховування. Навошта ви мені тут його дали, каб я не бег потім, коли буду змагати? О, це зараз зачиниться, я веду гэта. Я веду, що зараз зачиниться. А патерки мої можна я отдам комусь? Ці гэта не працує так. Ну добре, пошлите поглядим. Я не упевнений, що ми сьогодні будемо, якби зможемо перемогти ворога. Ну просто поглядим, як він рухається мальчика. Ого. Чисто мураш. Режим захисту активований. І ми з оховниками будемо змагатися. Это вот комиксы пошли справа налево. Пам'ятаєте, як надо читати? Ой, який ти великий здоровый, мне писец. Генерал Ингжао. Бля, писос. Не збегши от яго, все. Вот. Що ти робиш?
О, ты на полмапы тут херачишь, конечно. Опа. Оп, по сраке к тебе. Ой, да ёпта. Вот. Блин, просто меня к этим. Раз, два и все готово. Почекайте, я могу себе щось там налепить яшчэ из нефритовых. Ну, это две ячейки-то есть. Выбухи талисмана будете завдать шкоду ворогам поблизу. З цим нефритом выбухи талисмана будуть. Ну гэта калі вы ў бойкі з некалькімі ворагамі б'ецеся, тады гэта было бы карысна. Так гэта такое сабе. А гэта... Вось гэта можна ўзяць. Каб мы на месцы там стаялі. Змагацца можна быццам бы. Да, выглядае, што не зусім пакуль складана. Вось першы вораг, які быў, мне падаецца, нават больш складаны быў, урон ідзе. Трэба падтрымлівацца высакароднейшай пірацкай традыцыі, даць бойку, а потым збегш. Ну так. Да. Ну, навошта нам увогуле як бы лезці на ражон до кровавых соплей. Можно я его заберу? Да, мне там одним разом по жопе дал. Да ёпта, да. Да почекай. Тут... Я нават не поспеваю. Мне трошки трэба разумець, ось якого все рухи спочатку. Я увогуле яшчэ хвалюся за свои пацерки, які там ось они покладены. Они мне перашкаджаюць. Я хочу их взять. Одразу. Блин, тут яшчэ анімацыя довго. Могу Да, о, забрал. Пайшоў срак. Вось тут ось гэты з-пад коня незразумелы гэты. Давай, чё ты? Ты срака. Срака. Дожим. Вось так. Блин, на полову мапы б'е. Анімацыя хлусіць, она просто там, ну, вядома, што, ну, калі вы б'еце на полову мапы, все роўна, ну, прастора там ёсць, я быў недасягальны гэты месца. Як гэта так ён потрапіў? Тікай! Я зноў гэты в углі гэты. От срака якая. Сюды іди. Ну вот, я вот стаяў ось там, ось, ну, позаду. Он по мне потрапіў. Ну что это такое? Ну. Так, это лухта. Это лухта была. Ну, я разумею, что там, ну, як бы трэба по чесноку просто рабіць. А не ось гэта усё. Можно я грошы свої заберу? О, блин. Ну вот, як я мог реагировать, если он... Кто казал, что тут можно с ним змагаться? Мне падаецца, это будет долго и складано. Но мы як-то настойлівыя. Ведаў бы грошы просто слямзіў кудысьці. Пайшоў, педу. Давай, давай. Вот. Блин. Ну я просто скамлю ось парированием зараз. Это ж не так працуе. Давай, ще раз. Ого. Так, два раза ён туды-сюды бегае. Ну, тут я не поспел подняться. Блин, сколько там... Хоть треть атрымалася отбить, ці не атрымалася? Пишу не. Ой. Нос чамусьці. Почекайте, где мои гроши? Куды мои гроши дел? Верни мои гроши.
Ось тут. Ну да. Ну да, давай. Свої гэты довгі, давай тут так само довгі. О, тут я вже вивчив. Ой, а гэта що таке було? А тут буде два рази, все, зрозумів. Ой, а гэта я тут мог... Конечно. Калі ён так робіць, я нават не паспяваю стаць. Чаму помню па аглядах, гульня такі праходзіцца пры парырываннем, а яе называлі Секіра 2D. Ну, тут просто есть, ну, как бы парыривание, але тут такое парирование, что мне подается, если ты будешь просто скамить, натискать на удар и парирование, то ты нават можешь, ну, мабыть, вельмі шмат, ну, мабыть, здоровье ворога взять. Ну, типа, ты можешь скамить просто вот парированием. Ну, мне это не подобается. Типа, ты просто... Я не завсёды гэта працую. Так, мне трэба трохи адпачыць. Можна я адпачну? Так, нават цяжка размаўляць. Такія моманты. Давай уже на полмапы. Во, вось гэта, наверное, гэта ультовый удар, что я не могу его блоковать. Просто парированием. Треба скокивать. Почай! Тикай! Ну давай, иди сюда. Ай! Лошадь гэта. Подыходь. Не подыходь! Эх, было близко. Блин. Ну окей. В принципе, змагаться можно. Главное зараз не забыть подобрать наробленные грошики. Вот, сразу, блин, по соплях. Пошел. Все, пошел. Так, это я поспел пыхнуть. Я натиснул. Блин, а чему-то меня откинуло. Блин, я не разумею, куда мне зараз бегче. Что робить? Турнуть не поспел. Не поспел, да нам отпыхнуть. Тут поспел пыхнуть? Поспел. О, где ты? Ну вот просто скамишь вот так. Тут бачите? Я зразумеў, чаму не зрабілі механіку ось якраз таки ось з чырвоным са стамінай вось гэтай, калі ты просто у клинче знаходишься с парированием, у тебя все равно, ну, тебя разобьют, тебе нужно доходить. Яны вось гэта типа гэта придумали, чаму гэта патрэбна. Нет. Тікай. Калі ты яшчэ падымаеш свой гэты кокон, гэта не кокон, чым у Hollow Knight, тебе яшчэ это здоров'е дадаюць. Но все одно достае. Ну как же. Не, ну зараз треба поток ввести. Ну все атрымаецца. Так, тут два разы б'еш, да? Ось, наприклад, тебе ось так. Эх, было дрянно. Ой, тут я не поспел просто. Так, не забыться подликоваться потом. Ось, наприклад, ось тут. Хто придумав лікування на другий стік, ще один. Одразу лінчувати таких. Нет. Так, это выдатно. Это так само выдатно.
Ой. Це була гэта ульта. Ось пад ульту чомусь я не один раз уже заговоруюся. Не змог нормально отбиться, парировать эту штуку. Блин. Я натиснул, дайте я заберусь. О. Что музяка такая кочевая. Давай, пошел. Я вже трохи зрозумів всі анімації тут. Вот. А гэта я не памятаю, щоб это было. Пыхай. Поспел збегчы. Вот ты с... Ну все, зараз мы уже зараз раз'юшим. Ну, гэта все равно ворог, мне падаецца, лягчэй за папярэдняга. Сказал я. Ты шо? Блин. Яшчэ трохи і згубіўся свае грошы праз цябе. Добра. Это просто у тебя момент был такий. Я расхваляваўся за собранные свои деньги. О, Лёха поспел на покуты. Да, приходь, садай. Мы тут ось, може, я правда не упевнений. Да ёб твою. Можно я сбягу? О, бег. Ну шо, иди сюда. Все, давай уже. Ой, гэта вось. Не потратил. Не потратил. Вот ты чорт. Иди сюда. Так, тут треба пойти пыхнуть. Тут все равно по сраке тримал. Знаешь, меня не поспевает. Блин, мне Даш не помог. Так. Самый час не сдаваться и не отвлекаться на леки. А, ну... И он же будет зараз бить. Я просто не вытримаю, да? Они зараз мне розповідуть, що ще є другая фаза, да? Почнеться ось гэта, не? Ой, что такое? Текать? Я тут другая фаза еще, ёптама. О, да не, я только думал, блин, может тут не так это почнется, тут еще другая фаза есть. Ну все. Мне кажется, ты вельми слабый. Ты только першага или заваливаешь, тут еще другая фаза есть. Хотя в другой фазе есть момент супынения. А почекать. Ну не кажи, паладин. Ну мы можем уже коли вывучили гэту першую фазу, можна буде легчэй. Повинно быть. Я не поспел свойти. Просто меня завалил. Можно я пыкну? Блин. Ты меня размазал. Блин, може, коли б здоров'я було поболі, я б тоді мог збігчи. Може, що не хапає. Скіла?
Так, пошел за грошем. Так, один, другий. А, ні, я з іншого боку стою. Другий. Так, давай. Свой гэтый. Мне треба отпочить. Угу. Ну ось, коли ты там шмат вось напарировался, тебя потом одним, ну, один удар, який ты не стрымаешь, тебя одразу ён забивае. Да ёпты, да ёпты. Тікай, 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 тікай. Чому червона полоска так медленно обновляется? Ну, от другі уже все. Що, як ваші справи? Що ви там робили на інших стримах? Розповідайте, хто прийшов. Як ви готуєтесь до виходних, покуль ми тут, в принципі, чилим? Ну, як сказати, чилим. До речі. До речі, чомусь гучно. Ну я ж долетел, я ж долетел. По дупам бьешь рукою. Не, у нас есть такие ось. Я не веду, что это. Анімація, а може і рукою. Виглядає як меч. Но мішає якби не бачно. Тому отказ худшей датині, чи мені. Так, прийшов. Так, тихо. Тихо. Надо пыхать навіть не дають. Лёха жорстка з розмовами. Та, він любить по жорсткому. Ну, коли думаєш, що у нас нема ніяких приблуд, таких як меч і коктейлей, то... Так, зараз новину розповіду. Так, а мне жонка подходить, потому что яны ходили с собаком на вулицу. Наш собака перший раз побачив вожика. Тому для нас гэта ось событие. Інженерія здольнасці Машнінскага глядзеў, а потым крыху паглядзеў новага білстрімера. Хто у нас новый білстрімер? У нас ёсць? Анігілятор. Я заходзіў, да. Да хлопча. Ну, выдатна. А Машнінський там щось збирав, якісь там речі, перебудову. І знищав там людей гэтымі приблудами. Зараз у ефірі, до речі, ага. Складане життя курильщика, не дають пахнуть, б'ють. Ну, гэта як казалі, што это курение забивае. Типа лень. Нек будзе по-беларуску больш так, ладно. Паліць. Чекайте, а где мои патерки? Я сгубился тогда, меня забили полностью.
Взял мои патерки, все забрал. Паліць, так. Добре. Так, Бесігет, сьогодні, де треба побудувати обложку машини, знищити нечто на мапі, зрозумів. Так, триваємо поки. Ну я ж забег. Можете. Дай. Выходи. Ну і що це було зараз? Пісюлька заставалася. Блін, мені просто цікаво, коли там буде ось ця кат-сцена з тим, що він пойде чардіться. Я змогу, по ідеї, потім нормально попалити. А, я тоді забрав. Ну, тоді це відомо. Просто я забылся, что я здесь уже подбирал, поспел. Ты ж тварь. Ты ж жопка. Да я ж прыгну. Так, мне треба курнуть. Ось зараз. Ось. Так і научился это парировать. Где мое все здоровье-то? Ой, ёпта. Я не разумею, от гэтага просто няма ніякага контрыць, і я просто не так высока скокаю, каб на гэту ульту яе парировать. Котка у пошуках месца для перакуру. Ну, не даюць попаліць. Ты гаунина. А я не буду брать покуль. Зараз буду. Ну куди ти бяжиш? Ну куди ти летиш? Ну не подходь, ну. Да не треба тебе гэта. Ну. Да ёпта. Да не лети. Ой, зараз ось. Я буду просто доходить, я не буду просто... Мне подается, что его нельзя парировать меня. Так, я покуль червоненький. Могу отпадшить трохи? Чому ты так долго меня не отраджаешь? Ну, уголь не хочет меня отраджать. Каже, просто бейся. Бейся просто, покуль не помрешь. Вот, знов. Босса отшлепая. Босса? Може тривалость, може треба амулет якийсь начепити, щоб я б не так ось червоно стояв потім. Так, я покуль триваємо. Жмем.
Тут пакуль так само жмем. Тут ось норм. Ось тут треба було бегче в адваротны бок. Я забыўся про гэта. Так, один, другие. Флэш. Взять. Так, тут пайшоў. Тут пайшоў. Утекай. А, не потрапил. Пайшоў дупу. Так, приваемся. Маемся. Блин, не поспел. Так, заўсёды трэба запомніць, што калі два вялікіх гэтых руха будуць, на трэці трэба бегчы проста кудысьці ў адваротны бок, не лезці на яго з ім змагацца, бо ён все роўно тебе заб'е. Трэба прытрымлівацца стратэгіі, тады ўсё будзе добра. Ну, просто зараз пашчасціла. У другі выпадак ён бы меня просто заманаў. Вось другі. Ой, зараз, да, будешь? Вы... Ось это был моцны. Хотя быў непадобны. Зараз будзе трэба будзе заснавацца. Ой, зараз. Ось як ты што будзеш рабіць? Я цікаю все. А, все, не попал. Не потрапіў. Так, файна. Мы нават трохі се здароўя там пакладзем. Нам трэба зараз вельмі уважліва паглядзець, як ён зараз рухаецца. А лепей адысці. Во, ага, тут трэба з наскокам. Так, я спадзяюся, што ты мяне не заб'еш яшчэ раз. Вот так, ты таксама гэта я ўжо бачыў. Вось трэці раз што будзе? Ага. А, так все тое ж самае. Не тое ж самае. Блин, я паспеў забраць свае грошы ці не паспеў? Зараз будзе пытанне. Бля, скажет, так, ой, ты помер, наша анимация спрацавала наперш, чым ты там пукнул. Так, другая, карацей, другая, гэта все тое ж самае, таму хвалявацца не стоит. Просто там ёсць одна дадатковая анімацыя з моцным ударом. Астатняе ўсё лайно. Просто адчуваем. Ведам, як яго біць. Нікуди скокаць. Ось зараз ён вялікі доўгі удар. Тут мне пашчасціла. Так, чаму я ўжо чырвоны? Так, трэба зараз цікаць. Вітаю, вітанки рейдерам, вітаю Міхась, дякую за рейд. Ми покутваємо. Одразу з козирей пішов. О, ось блокування. Треба наскокувати, короче. Поспівати. Так, ось третій що буде? Третій мені не подобається. Так, просто наскок. Потім ён губляє притомність. О. Блін, туди-сюди бігає.
Что это такое? Такого не было. А, у меня нема заряду, нічого. Ну, гэта не падабаецца. Думаю, там толькі одна анімацыя, там яшчэ есть якісь-то ход конем, прокид гарпуном. Просто ушепки. Опс. Ну что вам еще раз повесьте, поколь тут это все от канале отбывается. Може можна його ще якимось чином... Ой, я забувся, що третій раз треба було бігати. Ну ось як тільки починаєш щось казати. Все, іди. Да, ось. По одному місцю. Сюди і підходь. Просто отхлістав його. Все, зараз... Тікай! О! Я вспомнив, що треба бігти на третій. А як? Так-то. Это я, наверное, не поспел на парирование. Давай бы Hollow Knight пошли. Один ворог, две одины. Собака як жонка, но ось я кажу, что сегодня они ходили на вечерний шпацир, и они знайшли вожика. Помацали вожика. Трохи рейки шпали по спине босса, ну. Было бы файно. Было бы файно такое для другой фазы заробить. Так, тікай. Могу подшить? Дашь мне подшить? Класс. Не дай мне подшить. В очах все червоне. Не разумею. Забрали вожика? Не, ну что нам вожик. У нас и так уже шмат этих живёл-то в доме, у хаті. А ми що вожик? Вожик він повинен в природі бігчи і агушку робити, перекладати. Ты пендаль. Ну то его же крови. Що воже крови? Агучку? Тут той вожик у Оголі малайчина. Сколько можно уже бить меня? У меня в очах уже все червоне. І люлька так само, она допомагає не только лікувати, но и червону полосу эту обновлять.
Ну ось як ти зачепився-то? Я не розумію просто. Не розумію, як так трималося. Агучку. Ну. А що апошній вожик у Гоголі випускав, я вже не пам'ятаю. В основному гляджу скетчі, і він, подається, там уже якісь більш... більш великі проекти вже збирає. Так, токи собі. Блін, а мені чомусь не трапляється. Може треба підписатися адмислово. Ой-ой-ой. Я гроші не забрав. Ну все, ми тоді вже більше не хвалюємося на гэтай 500 патерків, в принципі. Ми можемо тоді заховувати завсёди ось гэту ампулу. На всілякий випадок. Я почав траплятися тобі. Ну то, що може бути там більш регулярних тиктоків вже виходять. Може один тикток на тиждень чи два. Може праз гэта. Може TikTok почав просовувати білоруську. Замацавали свої гэты алгаритмы все. Подыходь. О, я ось перший раз гэты парировал гэты моцны выпад. Гульня, що ти робиш? А ти що робиш? Намацовую таку-то моц. А куди? Ось де зараз ти? Куди? Ось тут. Ой, я тут навіть подстрибнуть не поспів. Блин, ну я ж натиснул. Я натиснул. Я сошел. У меня пошне здоровье осталось. Опа-на, все, я разумел, як это робить. А вот тут я не разумел. Треба разуметь, что вельми довгий ён подраджаецца вось на зеленый стрел. О, там. Вось гэта вось, я просто уже скокваю, а ён только подзаряжае, потому что я... Да. Да, блин, я ось спецом, падаецца, гэта может нават з Hollow Knight забраў у Міхася. Яно вельмі падыходзіць. Ну, карцей адпачываем, карцей. Мне патрэбна, щоб вы мне тут щось распавядалі, щоб я просто чытаў чат. Тут бегаў туды-сюды. Спадзявацца, што мы не до ночи тут будем сидеть. Сколько зараз часу? Дать себе як бы час. 23:11. Да, по сраке мне. Ну мы карацей пакуль
Сколько у меня еще есть часу? Наверное, мабуть, хвилин 20, если не зробиться до половы. У вас подається гэта полова першага, у меня будет полова 12. Ну, пойдем туди спать. Я може просто офлайн, як звичайно, люблю проходити такое. Там у Михася нові покута які. Там він сьогодні був ретро-четвер, я ведаю. А, і он Series 7, да, гуляв? Подається. Я не помиляюся. Ну, потім жонка, да. Хто так стільки шмат часу витрачає і вложок не йде. Гэтаму треба заўсёды дамаўляцца. Яшчэ я заўважыў, што калі выкарыстоўваеш талісман, у якісь там момант нават больш забірае гэтых здароўю. Не, Лявона. Вома цікнуўся. Блин, що тут? Так, пыхаем і вось гэта бярэм. У нас есть поўнае здароўе і яшчэ 2 люлькі. Ну, треба було прыгать. Вы зараз. Ух ты, я поспел. Ой, тогда поспел, конечно. Просто на дурачка поспел. Угу. Угу. В самой справе я бы пыхнул. Но я не смог там подняться. Не, ну не благо, мы потроху просовываемся. Это уже жнивень будет, а на наступных выходных. Жнивень незвычайно добрые гарбузы. Як ты зрабіў? Так, і там відпочинок хутка, ну. Crazy Week. Був на гэтым тыдні. Что за микропиксели? Микропиксель. Вы можете не побачыць, конечно, перамогу ў гэтай бойкі. Я буду, можа, офлайн пераможам, каб мы потым наступным разам просто прасоўвались по сюжэту. Вот таких гульнях не ведаеш, калі у тебя атрымаецца і ну, цягам паспяховы ран. Ну і плюс офлайн ты больш сканцэнтраваны, падаецца. У таких моментах. Так я одним воком у чаті гляжу. Читами прийдеш, поки ніхто не бачить. Ну да. Ми ж все ж таки за контентом приходимо, а не за гэтым, за вазеліном. Можешь меня покой подлечить? Тоже мне трошки здоров'я аднавіць. Я просто не разумею, калі яно калісьці нармалёва аднаўляецца, а калісьці не. Зараз, может, і не варта было пыхаць. Потому что все равно
Хотів я сказати, все одно отримлюєш по соплях. Ну ти... Не холер, я живий. Ну я гэта... Не спадзяваўся на такі ісход. Что я смогу яшчэ у другой фазе памерці хутка. Ой, зараз ты мне покажешь, вось... Блин. Зноў рано скокнуў. Потому что я ведаю, ён спачатку тебе кажа, что я вось так могу яшчэ рабіць. Ой, зараз ён нават адышоў трохі. У меня уже нема больше люльки. Угу. Вот ён адыходзіць, просто я не могу распознать гэты мув, чтобы я мог его контрить. Так, у нас 22 хвилины зараз. А, не 20, не туди гляжу. 23:17. 13 хвилин за 108. Жим. Жим. Лох. Не потрапил. Лох. Ну, треба казати до побачення, до наступного тижня, до раніці. Побачимося на наступному стрімі. А лепей до наступного Нового года. Вот путник. Иди сюда. А, ёпта. Избивай. Избивай. Я помылился. Ну, с кем не бывает. Я казал, с кем не бывает. Не, я уже не адпачынку, я уже першы тыдзень уже на працы. Ось. Зараз просто можа працы трохі менш. Спадзяюся, можа наступныя тыдні таксама будзе не так цяжка. Можна будзе трохі час вабіць на стрымах. Оп. Вот ты и отрымал. Не-не-не-не. Блин. Чему я не сбег? Так, это я не парировал. Возьму. Так, а тут щось якийсь-то джетлаг адбыўся, я нічого не разумеў, чамусь меня ўперад понесла, а я вроде натискал на... Да я натисну. А ты, Лёха, на працы? И ты вот пошли. Один ран трымае 10-3 хвилин. Мы зможем яшчэ раза 2-3 яшчэ згуляць. Не пытаешься спать легче. Блин. А чаму не атрымліваецца? Ну, зараз пачакай, зараз мы гэта... У нас 6-9 хвилин, и мы, в принципе, так само себе пойдем
адпачываць. Я звычайна, калі не магу заснуць, я ўключаю на фоне сабе гук дажджу. Типа, калі навальніца, там на ютубе ёсць шмат. Увечары паспаў пасля працы. Вечар. Ну так ты ўжо ўсё ўжо. Ты толькі заснеш, наверное, у 2 гадзіне ці ў 3. Вось, мне дапамагае гэтай гукі навальніцы засынаць. Ну і шпацыр перад сном. Паветра. Трымаў? Трымаў? Ну давай, що ты? Що ты? Сябака. Мураш гэты. Всё, пайшоў. Уже пень. У нас 3 люльки, полное здоровье. Хутчэй можно аддаўляць? Чаму так медленно? Чаму так медленно? Что здараўся? Ой, зараз трэба таймінг гэты вось подловить. Ой, ты 2 раза одно и то же можешь рабіць. Вось гэта было дрэнна. Было бы добра забрать вось гэтые штуки. Так, ты меня побил, ці мне подалося? Так, уважливо. Ходім уважливо. Вот тут я не поспел скупнуть. Тут я поспел. Тут что ты будешь робить? Я не памятаю, что ты робишь. Ой, это доўгі. Ну вот тут я памятаю вось гэты момант. Так, трэба вось чакаць. Блин, я не поспел. Дубу подпалил. Зноў. Так, тут можно пыхнуть. Чакаю паладин, пакуль не разумею, что адбываецца тут. Вось так тоді. Дефіт Янгшао. Все, ми забили чувака. А навошта яна тячэ? А хто тячэ? Каб заснуць. Вода чаму? Не ведаю, чаму тячэ. Ось, так, ось мы перамаглі, патрымаліся, не, сколько мы тут, паўгадзіны, можа быць, можа болей. Ну, гэта звычайна да гэтай гульні на метроидванні з такімі боссамі, а фіга у тебе там сістэма ўсё прадумана. Так, каб заснуць, яму дапамагае, так, і я туды яго ўсё. О, бляль, да. Дзякуй вялікі за віншаванне, давайте глядзець, што нам тут далі, да мы, в прынцыпе, будзем патроху зачыняцца. Катализатор трав. Цей катализатор можно встановить в люльку, чтобы посилить ее целішний эффект. Високоясний катализатор здатний поліпшити ефектові дії люльки, що суттєво посилить її ціліші якості. Однак це вельми коштовний медичний апарат, доступний хіба єдиницям. Що, буде лячити нам шмат болей? Треба хоча що ли вартісті? Я сподіваюся, зараз не буде нічого. Яшчэ там, наприклад,
якийсь раунд, і ось гэта сфера і ёсць канфу. Сцена пайшла. Тьху, ты все-таки продерся. Мне не показывать, хто гэта. Не тільки зламав керування погодою, а і здолав Інджао. А і здолав Інджао, да, перемог. То ти в біса такий. Босс сказав, ой, ти які няшні оголі. Так тут все соло коти. Вафу. Дай ну я роздивлюся тобі самозванцю на хаба, що прикидається моїм загиблим другом. Так ми ще сябри. Вафу, о, це ти, йо. Як це правда ти живий? Запитує. Ледве, сидячи з твоєї реакції, ти не дуже радий мене бачити. Ой, не бійся, навіть припустити не зміг, що ти справді ти. Зачекай на хвилинку, я випну спостереження. Друже, брате, будьте не можу, не мжи я марю. Ти не загинув, повірити не можу. Слава небесам, слава землі, слава Фусану. Я думав, що ти впав з скалі, я бачив запис камери спостереження, якщо ти вижив. Пригальмуй, а близькому поки що приязність осторонь. Спершу хочу почути одну відповідь. Хто мене там, наверное, хто мене як то предав? Хто мене, да? Ну, ён так і каже, да? Думаєш, що гэта ти предатель. Ти з ними в змові, чи ні? Блін, а подобне на самой справі на Хорнет, ось його зараз, як намальовано, якщо там трохи долепшить, то без ВЧ, в принципі, Хорнет буде. Певною мірою гадаю так. Я лише можу сказати, що заб'єш його? Продовж останніх 5 сотень років, які провів у калісці душ, я щодня і щомиті переживав той кошмарний день. Що мені зробити, що мені ти мені повірив, я насправді нічого не знав до того, як усе сталося. Я думав, що вони пішли по тебе, щоб повернути. Щоб усі ми змогли сісти і поговорити. Я навіть не міг припустити, що все так обернеться, коли він там со скали початку рухнувся. Присягаюся, я не знав, я нічого не зробив, але гадаю, в цьому мій найбільший гріх. Я не маю права розгрувати на твоє прощення. Якщо ти мстивий привід, напевно, я на це заслужив. Буває, що роби, що задумав, я не тікатиму. А не тикатиму. Що таке? Він нас забудь. Я зрозумів твої обставини, тобі також ніхто не дав вибору. Крім того, я таки не дотримав дані тобі обіцянки, тож мій квіти. Що? Невже ти пробачиш мені, а такой, коли це ти встиг стати таким м'якосердним? Схоже, ті 5 століть добре чи не тебе вплинули. Ох, зрештою, це вся моя провина. Якби я тільки міг зупинити їх, усе б не... Сподіваюся, наступний бос буде лепш гэтага, ну, будемо глядіти. Якщо ти дійсно бажаєш покуті, допоможи мені здобути всі печатки солів. Він свою віддасть? Печатки солів, ти ж це не справжній, чи ти просиш мені зрадити раду? Невже зовсім немає шансів на перемови? Ну, зрозуміли, да, перемовити. Не будь наївним, хіба вони ж не показали своє справжнє обличчя. Я намагався домовитися, поглянь, де я зараз. Твоя правда, але тільки ми офіційно станемо ворогами раді. Тоді соли з усього острова кинуться полювати на нас, наче ми якісь золоті качки. А ти краще за мене знаєш, брате, з ними жарти кепські. Або доведеться тобі нести моє мертве тело. Давай так кажемо. Ей, ти знаєш, що такого я не витримаю, хитрун? Ти ж від початку знав, що я не відмовлю. От пощастило ж мені маті такого друга, як ти. Добре, зрозумів, я з тобою. Все, у нас є сябра. Я планую розправитися з ними одне з одним, послідовно, перш ніж вони зможуть приучатися.
Ха, у тебя все так просто гучить, я, напевно, загину або що гірше. Ай, хай йому греть, усе одно добре не висипався. А я ще тут не дуже вже і сховаєшся, тепер є в тобі якесь безпечне місце, де можна відсидітися. Ну, зараз пойдемо в 4 сезони павільйон. Павільйон 4 сезонів у центральному ядрі доволі безпечний, а бак його оберігає. Чудово, тоді я йду туди. А тобі ж потрібна моя печатка соло, так? Вона лежить у калісті душі, гадаю, зможеш сам узяти. Як закінчу, заглянь до мене у павільйон, хочу повернути тобі дещо важливе. Ого, то шмат прилад, яких файних нам дадуть. Ми ще мацні зробимося, може якісь здольності не дадуть. Ось про гэту, мені кадається, да? Кажеш, тобі печатку забрав. Уи. О, у Харнет так само був такий сон, де вона там блуждала. Гэта печатка, ці што гэта? Тут вось мы 10 каточкаў глядзім. Калі павярнуся ўсімі здабуцімі знаннямі, дапамагайце мы роднаму місту. А, гэта яго гісторыя. Ці наша таксама. Ці ты ж за кордону? Кажаш, згінь? Ваши ремеснікі даволі вядомы. Вось яны тут пазнаёміліся ў гэтай на гэтай базе, падаецца, і тут вот і іншых паказваюць. А вось тут ёсць якая-то з шупальцамі, вось гэтымі кракенскімі, якія нас выратавалі. Бачыце вон злева? Хто гэта? Цікава. Чудова, те інжынеры теории просунуть наш галузь семінільнымі крокамі. Какая-то мадама. Вось мы тут разом сябруем. Залишайся в раді, повернімося додому в промінях слави, тільки но мир буде відновлений. Еще давайте нам печатку, да мы далее пойдем. Так. Я буду триматися тебе, допоки не застане цей день. Уи, о, печатка. Соло. Солька. Мы преисполнились. Навантажились. Взбагатились. Печатка квафу. Печатка соло не доказ владі соло. Наймагутніший символ впливу та ключ доступу до кодексу Ради. На печатке соло квафу зображений символ Дін, що означає вірність. Ну, все, файн, все. Тут ось, ось і ліфт, наверное, 4, да? 4 ліфт. Ага, осянная погода. Ну, добре. Все, тады будем на гэтым скончваць сёння. Вам дзякую, што завіталі, дзякую, в прынцыпе, усім, хто пісаў, хто быў актыўным у чаце, распавядаў пра навіны і ўвогуле завітаў сёння. Дайце пагляджу, ці ёсць хтосьці у нас на твічы з нашых са стрымерскай. Ну, добре погуляли, да. У нас есть Шаграэль, то бишь мы идем за Шаграэля, у нас нема тут каких-то выборов. До гэтуль я, в принципе, вас перанакіровую на эндскрін, включаю вам спевы, а вы, в принципе, тады кажу вам до відзення, до побачення, доброй ночи, завітвайте і робім рейд. Хто застаецца, хто яшчэ не спіць, да каточка завітвайте. Все, будьте добрыми хлопчиками и мальчиками, мужчинами и бульбочками, все. Скокаем на рейд.